Будь ласка, цей чоловік довго тягнув руку. Та, будь ласка, задавайте запитання. Вітаю вас, Надія. Надія, вітаю вас на волі. Це я задаю запитання. Так, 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 так. Так. Вітаю вас, Надія. Я журналіст Радіо Ехо Москви в Україні. Сахіний Мурзаєв мене звати. Великий привіт від Зої Світової, яка вас навіщала. Я дякую, Зої, теж привіт. У вас є запитання? Видел ваш цветочек, который вы умеете делать из бумаги. У меня вопрос такой, извините, я по-русски продолжу. Вот вы уже говорите некоторое время, и первое, знаете, какая главная новость в России из этой пресс-конференции, что у вас есть президентские амбиции. Я бы попросил вас немножко им пояснить, что вы завтра вроде не собираетесь на Банковую. И второй мой вопрос, а что бы вы сказали Путину сегодня, если можно цензурно? Спасибо. Для початку скажу вам, дякую, що почали українською. Дуже приємно, коли все-таки сусід знає і поважає твою мову. Я в Росії теж вивчила російську за 2 роки у в'язниці. Друге, ні, на Банківську завтра я ще не збираюся. Мені там ще нема що робити, я ще там не можу нічого зробити. Коли буду готова і зможу, і повірю в це, відчую сама, і якщо люди скажуть, що я там потрібна, я туди піду. Але точно так же, якщо перший Майдан вийде і скаже, що я там не потрібна, не проросійський якийсь Майдан, а такий наш український Майдан, то я не буду триматися обидвом руками за крісло, а вийду і скажу, добре. І ніяких питань не буде. Що сказати Путіну? Відчепись від України. Відчепись від кожної країни, в яку ти вчепився. Залиш собі своє царство, не мордуй своїх людей, не знущайся над росіянами. Життя два не проживеш. Здохнеш все одно, і ми всі теж помремо. Тому живи гідно, як людина. Перестань не давати жити іншим. Так, будь ласка, та тут задавали запитання низько.